У студії сьогодні ми поговоримо про піротехнічні вироби та їх різновиди, на що треба звернути увагу при купівлі та як використовувати безпечно. Про це в студії будемо говорити з Андрієм Ковальовим, начальником відділу контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи ГУНП в Чернігівській області. Тож, пане Андрію, вітаю вас у студії. Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні глядачі. Тож, пане Андрію, для початку розкажіть, що входить у перелік піротехнічних засобів? До найпоширенішого переліку піротехнічних засобів входить це салюти, ракетниці, петарди, бенгальські вогні, хлопушки. Тобто, зміст має горючий состав. Як на законному рівні регулюється продаж таких піротехнічних засобів? На законному рівні регулюється, згідно до змін, які були внесені до закону України про ліцензійний вид діяльності, тобто вони на даний час не відносяться до тих товарів, які підлягають ліцензуванню. Давайте розкажемо детальніше. Раніше потрібна була ліцензія, правильно, для того, щоб можна було продавати? Так, до 2015 року. Поки не було змін до закону, на них повинна бути ліцензія. Ці ліцензії хто видавав? Ваш відділ, правильно розумію? Міністерство внутрішніх справ. Угу. З 2015 року ця ліцензія більше не потрібна? З 2015 року ця ліцензія не потрібна в зв'язку зі змінами до закону. Ну, а на які документи тоді варто звернути увагу при купівлі таких піротехнічних засобів? Щодо даного питання, хочу розповісти більш детальніше. Щодо продажу піротехнічних засобів, продажем має право здійснювати лише особи, які займаються, фізичні і юридичні особи, які займаються підприємницькою діяльністю, тобто які зареєстровані згідно чинного законодавства. Під час придбання даної продукції хотілося б, щоб громадяни звертали увагу, а при необхідності вимагали та переглядали документи, які регламентують надходження даної продукції до даної особи. Тобто звідки цей підприємець, реалізує, взяв цей продукт? Я з вами згоден, так. Тобто це є накладна. Тобто там указаний вид продукції, що це салют чи петарди, де вони взялися, де вони придбалися, тобто що є походження цієї піротехніки. Також у особи, яка здійснює реалізацію цієї продукції, повинні бути відповідні сертифікати по даній продукції, що вони відповідають певним вимогам. Тобто на це бажано звертати увагу. Ще хотілося б, щоб громадяни звертали увагу на саму продукцію. Тобто на самій продукції повинні бути інструкція, яка написана державною мовою. Тобто там прописано, як застосовувати цю продукцію. Техніка безпеки, тобто що можна, що не можна, а також термін зберігання і бажано звертати увагу на саму цілісність даного виробу, а також на строк дії даної продукції. Детальніше про інструкцію я б хотіла поговорити пізніше, ми будемо говорити окремо про використання. От ви зазначили, що мають бути спеціальні документи, це накладна, де ФОБ взяв цей продукт, так. І це має бути сертифікат якості. Якщо якогось з цих документів або взагалі документів немає, також про що це ще свідчить? Хочу, вибачте, додати, що особа, яка здійснює реалізацію, тобто продавець, він повинен пройти необхідну підготовку та мати відповідний сертифікат щодо продажу даної продукції, щоб він знав, як поводитись з даною продукцією, який состав, щоб він мог пояснити громадянам, як користуватися, що даний предмет є небезпечний і їм треба поводитись з дотримання певних вимог. Якщо якихось цих документів немає у продавця, про що це свідчить? Якщо певних документів немає, то це вже про фіктивність даної продукції. Тобто це вже якесь вбачається порушення. В такому випадку куди може звернутися споживач? В такому випадку необхідно звертатися
на лінію 102, і відповідні служби будуть вживати заходи адміністративного впливу. Тобто це підпадає під статтю і 159, і, тобто порушення правил торгівлі. Яка санкція передбачена цією статтею? Санкція статті передбачає від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів громадян. Це якщо рахувати від 17 до 51 гривні. Так. А чи є якісь обмеження, з якого віку можна купувати? Ну, тобто, чи можуть нам, наприклад, діти купити такі піротехнічні засоби? Ну, на це теж необхідно звертати увагу, тому що якраз діти – це Активні користувачі. Активні користувачі, так. І вони, не завжди зможуть ознайомитися з умовами використання і швидше стараються його десь застосувати, чим і спричиняє собі травматизм. Тобто, згідно всіх норм, бажано з 18 років реалізація даної продукції. Так що теж хотілося б звернути щодо якому віковій категорії реалізують дану продукцію. На це також треба звертати увагу і продавцю в тому випадку. Бажано так, щоб уникнути травматизму малолітніх дітей. І от стосовно використання, ми поговоримо далі. До речі, у Чернігові з 18 серпня 2014 року виконком Чернігівської міської ради прийняв рішення про тимчасову заборону використання піротехнічних виробів, саме салютів, фейерверків та інших на території міста Чернігова. Ви тільки що бачили скрін, як виглядає це рішення, і про те, що ця заборона з того часу, саме з 2014 року, продовжує діяти у Чернігові, нам сказав Віталій Хрустицький, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Заборона є від міської ради ще від 2014 року, наскільки я не помиляюся, десь з августа місяця з цього питання. Тому що фейерверки і салюти в місті Чернігові діє рішення, що не використовуються. Це 156 стаття. Виключно цією статтею мають займатися МВС міста, тому що вони наділені цими повноваженнями. Це виключно їх стаття щодо зберігання, виготовлення або реалізації даних фейерверків. Ми попрацьовуємо питання, якщо це буде торгівля десь вестися на вулицях міста, не встановлених місцях або в інших місцях. Але ми не маємо повноважень щодо штрафування або якихось інших дій щодо фейерверків. Якщо вони будуть виявлені інспекторами-ревізорами муніципальної варти, туди буде викликатися наряд МВС. Тож, пане Андрію, як ми тільки що почули, у Чернігові така заборона діє. Якщо є місто в Чернігівській області, до прикладу, в якому цієї заборони немає, яких правил використання піротехнічних засобів треба дотримуватися? Ну, ще раз хочу наголосити, ось як сказав пане Віталій, що всі застосування даних заходів, тобто фейерверків, все піротехнічні засоби погоджуються з виконкомами Чернігівської міської ради. Тобто, дане питання погоджує саме міська рада. Тобто, може дати дозвіл вона на те, щоб це визначає, відбувалося? Вона визначає місце, де проводиться, і тобто, особи, які здійснюють підготовку даного питання. Ну, а все решта, згідно цієї ж заборони, тобто, побутові. Ну, до побутових відносяться ці ж самі петарди, тобто, особи, які придбали. Ну, тобто, це дане питання, воно заборонено, згідно рішення виконкому. І по даним фактам повинні вживатись відповідні заходи. Ну, ще хотілося б зазначити, що щодо періоду застосування тих самих піротехнічних засобів, з 22.00 до 6 ранку діє заборона. Тобто заборона на шум, ви маєте на увазі, заборона, так? На застосування піротехнічних засобів. Це стосується абсолютно усіх днів, чи, до прикладу, на новорічні свята можна зробити виключення? Дивіться, крім новорічного дня, тобто з 31.12 на 01.01. Там уже ці заходи погоджуються і час продовжується.
Якщо говорити не про Чернігів, тобто місто, в якому потрібно дозвіл виконкому для того, щоб використовувати такі піротехнічні засоби, а от загалом по Чернігівській області, якби вам довелося там консультувати людину, як використовувати піротехнічні засоби, що б ви порадили, на що звернути увагу? Ну, дивіться, перш на все, хочеться звернути увагу на техніку безпеки, так, і на місця, де здійснюється саме застосування цих піротехнічних заходів. Тобто, хотілося б звернути увагу так само, що особа, яка, ну, особи, які вирішили там застосувати дані піротехнічні засоби, звернути ж так само на саму установку, тобто, ну, будемо брати салют, так, щоб там була цілісна упаковка, всі, тобто, норми були соблюдені згідно інструкції. Щоб, ну, не відбулося травматизму даних громадян. По поводу місця, щоб поряд не було розташовано вогненебезпечних місць, тобто це заправки, склади зберігання, також лікувальні заклади, навчальні заклади. І щоб теж хотіла, щоб звернули увагу, щоб була соблюдена відстань до самої установки. Що... Тобто, щоб людина після встановлення відповідного піротехнічного засобу да, від нього віддалилась на певну дистанцію. Тобто, щоб не спричинився випадковий постріл у людину. Яка може бути така безпечна дистанція для людини? Ну, я вважаю, це приблизно 50 метрів, десь так. Щоб мати якийсь проміжок, щоб себе захистити. До речі, ви говорили про те, що з 22-ї години до 6-ї ранку не можна використовувати ці піротехнічні засоби, в тому числі через те, що вони викликають шум. Так. А якщо люди все ж таки їх використовують у цей проміжок, яка відповідальність передбачена? Дивіться, по даному факту є стаття у нас 182, да, це порушення тиші. Санкція статті йде від 85 гривень до 255 гривень. Тобто на осіб, які здійснили дане правопорушення, складаються відповідні адміністративні протоколи. Штраф виплачується зразу на місці? Штраф виплачується по прийняттю рішення по даній постанові. Зрозуміло. Ну і далі поговоримо про техніку безпеки. Ви вже про неї почали говорити. А, зокрема, між днем покупки та днем безпосереднього використання піротехнічних засобів може пройти певний час. Де б ви порадили зберігати ці піротехнічні засоби? Ну, по-перше, хочу звернути увагу, що теж на цьому виробі в інструкції прописано. Хочеться, щоб звертали увагу особи, які вирішили придбати даний піротехнічний засіб. Там чітко прописано перелік, як відбуватися транспортування та зберігання. Ну, від себе, якби рекомендаційно хочу сказати, щоб транспортування від місця продажу до місця там зберігання, щоб відбувалося, як кажуть, в зафіксованому вигляді, наприклад, там в багажнику чи на сидінні, щоб коробка дана там не переверталася, не відбувалися якісь посторонні удари по неї. Також по зберіганню хочу, щоб звернули увагу, що обов'язкова була віддаленість від відкритого вогню, від приміщення, де висока температура або попадають прямі сонячні лучі. А також саме головне, щоб була унеможливити доступ дітей. Тому що, ну, діти, для дітей цікаво, і вони... Забавка може стати небезпечною. Я з вами згоден. Ви зазначили, що також на коробці, в якій зберігається цей піротехнічний виріб, має бути... Строк придатності. Обов'язково. Чому на це важливо звертати увагу? Тому що, як кажуть, по-перше, якщо протермінований строк придатності, то дана особа, яка здійснює торгівлю, вона не має права продавати даний товар. Тому що на кожний виріб є відповідні сроки, в зв'язку з тим, що даний виріб складається з горючих речовин. І не кожна речовина є свої там відповідні терміни зберігання. Так що, якщо порушено вже термін зберігання, вони, як кажуть, не несуть, ну, не знають, як воно далі поведе себе, даний виріб.
і що від нього чекати. Тому і не бажано придбати дані перетехнічні засоби з протермінованим терміном дії. Тому що можливі негативні наслідки для тих осіб, які їх придбали. Ну, також в переліку піротехнічних засобів є і бенгальські вогні, і їх, на відміну від інших, використовують у закритих приміщеннях у тому числі. От яких правил ви порадите дотримуватися, щоб таке використання було безпечним? Ну, тобто до бенгальських вогнів теж якби рекомендація, щоб дорослі звернули увагу щодо теж саме допускати до них малолітніх дітей, тому що бенгальський вогонь, він має велику температуру горіння. Дитина може, та як дитина, так і дорослий може отримати опіки, може воно розлітається іскри, може потрапити в око якесь інородне тіло. Також можуть загорітися волосся або одяг. І хотілося б те, щоб від подалі від вікон, тому що там гардини і все проче, вони легко замістять. Тож можуть бенгальські вогні спричинити пожежу. Так що, ну, от такі от побажання щодо... Прості правила, яких варто дотримуватися, да, прості правила, які дійсно треба дотримуватись. Також, от на мою думку, петарди – це одні з найбільш розповсюджених видів таких піротехнічних виробів. Яка небезпека може чекати при їх використанні і як убезпечити себе? Ну, ви знаєте, це дійсно небезпечний предмет піротехнічний, тому що, я ще хочу наголосити, не всі читають інструкцію про використання. Тому що, якщо особа запалила петарду, вона повинна знати, через який проміжок часу відбудеться її вибух. Тобто хотілося б, щоб особи, які користуються, ну, це, як кажуть, загальний масив, це, ну, як вам сказати, підлітки, так? І хотілося б звернути увагу батьків, щоб все-таки провели бесіду з своїми дітьми щодо користування даними, як кажуть, перетехнічними засобами. Тому що дані засоби дійсно несуть великий травматизм. Це як і може відірвати кінцівку, також можна втратити зір, ну, несуть дуже небезпечні наслідки для дитини. Ну, і хотілося б, щоб дійсно батьки провели, як кажуть, бесіду. Тому що ви ж самі знаєте, зараз новогодні свята і дуже багато так, саме тому ми сьогодні і говоримо. Користуються цими петардами. Так, говоримо сьогодні про піротехнічні засоби. І якщо такий засіб не спрацював, як його знешкодити? Що робити? Ми говоримо, якщо... я так розумію, більше про салюти і фейерверки, ну, такі глобальні. Давайте так. Ну, навіть ці петарди, вони теж глобальні, якщо вона не спрацювала. Теж рекомендація. Якщо даний засіб не спрацював, даний засіб, ну, згідно старих інструкцій, так, там написано не підходити на протязі доби. Ну, громадяни ж не зможуть контролювати на протязі доби, хто до нього на вулиці може підходити. Ну, приблизно хоча б 3 години понаблюдати за даним засобом. Якщо в нього не відбувається задимлення або не відбувається пострілу, ну, тобто він знаходиться спокійно, без будь-яких дій. Якщо немає ознак життя. Якщо немає ознак горіння, так. Тобто, якщо таких ознак немає, громадяни беруть даний пристрій, бажано брати на відстані, не так дивитися всередину, а брати на відстані, перемістити його там в сміттєвий бак, ну, тобто, убрати, щоб не було теж саме доступу тих самих дітей. Ну, а якщо є які сумніви, що, ну, пересторога, що даний пристрій може спрацювати, ну, можна викликати надзвичайну службу. Тобто пожежники приїдуть і здійснюють, допоможуть. Ну, це якщо дійсно конкретно такий пристрій, який може нести небезпеку.
Яким чином поліція попереджає незаконний продаж піротехнічних засобів та яку профілактичну роботу проводить? От щоб такі випадки, про які ми говоримо, не сталися? Дивіться, з боку органів національної поліції ведеться перелік робіт щодо інформування населення, тобто з боку дільничих, з боку сектору ювенальної превенції. Дільничі здійснюють обхід своїх територій, особливо там, де здійснюється торгівля, проводять роз'яснювальну роботу щодо недопущення стихійної торгівлі даними пристроями, та за що передбачається адміністративна відповідальність, якщо буде такі засоби виявлені. З боку ювенальної превенції відбувається роз'яснення в шкільних закладах щодо недопущення дітей до даних пристроїв, те, що вони несуть небезпеку для їхнього здоров'я. Тобто ведуться превентивні заходи щодо культури використання даних не пристроїв, а засобів. У цьому році чи почали вже передивлятися Чернігів на наявність таких стихійних місць в продажу піротехнічних засобів? Так, в нас систематично в наближенні нового року відбуваються ці заходи щодо виявлення там стихійних точок продаж даних приробів та притягнення осіб, які здійснюють порушення до адмінвідповідальності. Що вам відомо? Такі випадки вже були зафіксовані у цьому році? Чи? Хочу сказати, що в даному напрямку робота ведеться. Добре, дякую вам, пане Андрію, за розмову. На цьому наша програма завершується. Сьогодні ми говорили про піротехнічні засоби, які їх є різновиди, як обрати безпечне та як безпечно їм користуватися.